Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ще раз з вами Ярик Мазур. І закінчуємо копати картоплю. Але хочу ще сказати вам одне. Картопля пройдена разочок плантафолом для плантатор переважно для дозрівання. І 20-20-20. Це тільки по листу. Більше тут, як то говориться, нічим не було. Земля і то, що, як то кажеться, водичка була дуже мало. Але картопля вродила непогано. Тут 5 соток. І зараз я покажу, це вже викопали. Зараз покажу. І це наш урожай. Щоб сох, так трошки перевертаємо, ставили, верка перевернули трошки. Як то говориться, вона не дуже мокра, а й взагалі не мокра. І висновок нашого, як то говориться, урожаю цього року. Так як купили 30 сіток, думали, кілограм 600 може дасть. Але прийшлося купляти ще. Тут от 30 є. Ну і тих вже 30 є. Але ще там два рядки залишились. Пересчитаю і скажу. Ще раз говорю, що тут не давалося нічого. Вона виросла сама по собі. Тут і ні капельне, нічого взагалі не було. Тільки так, як то кажеться, що Бог дав. Бачите. Картопля непогана, дуже добра, от така. Запах, звичайно, землі, як після копання картоплі. Зрушив трохи копачка, і запах землі чути. І трошки є, звичайно, як суха наверху, трошки є різана, ну різана теж піде. Трошки є різано. Різано, з'їджено, то ми її віддільно. Небагато. Сітка, я тут ще пів сітки, це 500. Це небагато. Вона в першу чергу піде їстися, як говориться. Трошки поїло, щоб сказати, це, скоріше всього, їла медведка, але не дуже багато. Так в мішках. Де більш донизу їло, а так то більш-менш добре. І ще є така солодка. Така називають топінамбур, попався, але ми їх копати не будемо, нехай росте. Вона тут з краю росла, але правда вона, я так поняв, картошка є, бачите, вона росла. Це останній рядочок. Виросла, потім подивимося. О, це вже останній рядок. За якусь годину закінчили 5 соточок. Може і менше, я б не провіряв. О! От така. Картопелька. Тут земля трошки відрізняється. Тут трошки мокріша була. І результат. Результат нашої уборки. От так вона робить копачка. Бачите, це від колес. І картоплі, скільки ти казав? 61, 63. Ще позбирають дівчата. Нехай 65 сіток. 65 сіток. Кілограм 20 сітки. 5 соток. Картопля під кущом не дуже, як то кажеться, багато, но крупна піде, то на з лишнім є, то на 200, якщо по 20 кг, сітки великі, то на 200. Я думаю, може трохи нам хватить хоч їсти, а там на посадку будемо дивитися. Бачите, от так-то. Ще по сітки хочу сказати, сітка в нас стоїла оця в одному магазині 5 гривень. Але я пішов в другий магазин, така сітка стоїла 3,50. Може стара ціна, не знаю. Хоч мені вже в першому відео
дописали, що на великих купанях сітка 6 гривень. Хоч у нас стояла прошлий рік гривню 70, це в купанях. А зараз 6 гривень, все подорожчало. А товар в купанях, звичайно, не такий, як то говориться. Ціни лишились, якщо сказати, одні і ті ж по овочах. Але хочу сказати, що життя вже не так буде по посадці тої самої картоплі. Вже люди на другий рік задумаються, що садити, тому що все дорого. І там така, щоб виросла картопля, треба було і поливати, і додати трошки, як то говориться, трошки, хоч 16, це нітромофоски. Ну і плюс все давалося, звичайно, хто що дає. А тут нас зродила так сама по собі, так щоб не казали, що якщо крупна чимось напічкана чи підживлена, вона сама по собі росте, бачите, виросла. І це з 5 соточок. Є, що якщо би була, звичайно, крупні, то є більша під кущом така родила, було б більше, з 5 соток, звичайно, більше можуть. Але я думаю, на перший раз, то на 205 соток, це непогано хоч для себе поїсти. Нічого не вклавши, тільки посадивши, звичайно, ну і трошки просапали, звичайно, то без цього не можна, і підгорнули. Так, підгорнули. Всім здоров'я, кожному доброго врожаю, щоб ми всі жили, щоб ми всі жили. І Україні, звичайно, треба перемоги, щоб садила далі, так як наша країна, Україна, аграрна країна, вміє вирощувати, і щоб брали в нас пізніше по добрій ціні продукцію нашу, тому що воно, бачите, чисте, без нічого. І тепер, бачите, така, в такій зелені світ, і в такій гарніше така смола, дивиться, так як привозять на базар, що в такій сітці, бачите, в такій дуже красивіше, і колір міняється, по всій продукції так, це я знаю, що по сітках. Це зелена більше на капусту переважно йде, на кукурудзу, це таких колір. Але він, бачите, тут такі побачив, купили. Так що піде. Ну добре, з 65 сіток ні одна не порвалась. Це вже якість сіток, хочу ще сказати, непогана. Ні одна сітка, не, так як в нас буває, візьмеш, з сотні. Буває від 5 до 10 можна викинути. Буває, що і теж добре, як то кажеться, є. Але це можу вам сказати, що от такий результат нашого, як то говориться, урожаю. Ну і хочу показати. Хазяйка довольна. Так, довольна. А це отака. Бачите. Оце. Такі тракторець. Трактуриться. До побачення.